Щодня у Тячівській райлікарні приймають не один десяток пацієнтів та роблять принаймні 5-6 планових хірургічних втручань, плюс операції ургентні. Всього в закладі 22 відділення, в тому числі допоміжні. Також є кілька операційних. Операційний блок складається з планової операційної і ургентної операційної. Третій операційний зал зараз в стані підготовки до роботи. Третій операційний і четвертий операційний зал знаходяться в гінекологічному відділенні. Лікарня обслуговує майже 180 тисяч людей. Це жителі Тячева, а також сіл та селищ району. На думку головного лікаря, Тячівський район цілком може стати госпітальним округом. Враховуючи, що це саме великий сільський район на Україні, в Закарпатській області, в якому проживає 175 тисяч населення. Враховуючи плече евакуації хворих, зверталися відповідно і депутати обласної ради, депутати районної ради, громадськість, щоб був на базі Тячівської районної лікарні, в місті Тячів створений госпітальний такий округ. Порядок створення госпітальних округів уряд затвердив ще 30 листопада 2016 року. На думку МОЗ, прийняття цього рішення дозволить забезпечити своєчасний доступ населення до послуг вторинної медичної допомоги належної якості, оптимізувати ресурси закладів охорони здоров'я, підвищити ефективність використання бюджетних коштів. Слід зазначити, що при їх створенні мають бути враховані і норми часової доступності медичної допомоги. До центру округу відстань з найвіддаленішої точки повинна бути не більше 60 кілометрів або тривати не більше години. Основне, що зараз турбує населення, громадськість, у тому, що як буде розподілено, як будуть створені ці госпітальні округи. Якщо брати місцевість Рельєф, гірська, яка розділяє нас з Рахівським районом, таке плече евакуації, доставки, якщо буде створено те, що було попередньо в Рахові, або, скажімо, для Рахова в Тячеві, воно не зможе забезпечувати ці нормативи. Рахівський і Тячівський район розділяють високогір'я, високі гори. Поки що дорога, навіть з напрямку Ущорна Дубового не прокладено. Через гори тунелів немає. Обласні державні адміністрації повинні надати Міністерству охорони здоров'я свої пропозиції щодо складу та меж округів. Однак Закарпаття поки цього не зробило. Такі населені пункти, як Руська Мокра, Лопухово, то вони знаходяться, саме віддалений населений пункт знаходиться на відстані 80 кілометрів. Як можна практично транспортувати хворого з Руської, Німецької Мокри або з присілків села Лопухового до Рахова? Враховуючи, що плече евакуації складає 140-150 кілометрів, яку патологію ургентну невідкладно можна транспортувати на такий відстань? Жителі району також обома руками за те, щоб Тячівський район став окремим госпітальним округом. У мене 15 кілометрів, до Рахова буде 65. Є різниця, то ми ще по це, а якщо другий з Лопуха, то буде кілометр 180. І так нам далеко доїжджати, а не ще у Рахів. Далеко, звісно, дороги погані доїжджати, а як ночі маленьке, мало внучок приступ, і вночі треба їхати. Госпітальні округи планують створити з такими межами та набором закладів, щоб у перспективі на його основі працювала сучасна медична мережа. А щоб система дійсно функціонувала ефективно, варто сподіватися, що при їх створенні географічне розташування та думка людей на місцях також буде врахована. Переважна частина жителів Рахівського та Тячівського районів проживають у населених пунктах, що мають гірський статус. До віддалених сіл нерідко відсутнє якісне сполучення. Народний депутат України Василь Петьовка направив депутатське звернення на адресу голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля, у якому йдеться. Прошу врахувати особливості цих гірських районів при формуванні складу та меж госпітальних округів, а також внести пропозицію щодо створення двох таких округів із центрами в місті Тячів та місті Рахів. Відповідно до постанови Кабміну, саме обласні державні адміністрації зобов'язані подати Міністерству охорони здоров'я України пропозиції щодо затвердження переліку та складу госпітальних округів. Звернувся народний депутат і до виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляни Супрун з проханням при розробці Міністерством охорони здоров'я проекту нормативно-правового акту щодо затвердження переліку та складу госпітальних округів, передбачити у ньому створення округів з центрами у Тячеві та Рахові.